Справді, всі ми боролися проти інституту смотрящих. Да? Це було найгірше, що можна було собі уявити. Саша – стоматолог і компанія. Натомість в Міністерстві охорони здоров'я за квотою Народного фронту чи теперішнього фронту змін, чи Народного фронту та наоборот, був призначений некто пан Мартиненко, відомий всім народний депутат, який намагався і переконав мене в щирості свого ставленика пана Салютіна, мого першого заступника, як високого професіонала, от він буде у вас працювати, дуже достойна, хороша людина. Ну, я з довірою ставлюся ж до людей, безумовно. Так як на Майдані ми вірили усім, так само і в уряді новому, ну чому ж не вірити? І насправді ті всі корупційні схеми з тендерами, які були залишені попередниками Богатирьової, Багачової компанії, вони всі, пан Салютін, намагався втілити в життя. Саме тому моя боротьба системна проти корупції, проти тендерної мафії, проти фармацевтичної мафії і не дала можливості втілити державні закупівлі. Виходить, що ви проіграли, раз вас відстранили. Поки що не проіграли, тому що моє відсторонення є абсолютно протизаконним. Такого в законодавстві чинному не передбачено. І, відповідно, я не залишу свою боротьбу далі з мафією, з псевдонародним фронтом, який під виглядом вовка в овечій шкурі далі намагається пройти в Верховну Раду. І залишити з собою, затягнути далі Яценюки, Мартиненки і компанія Салютіни повинні піти все-таки нарешті в небуття. І я зроблю і докладу всіх зусиль для того, щоб ця вся мафія залишилася в минулому і в небутті.